Через рік міжнародний фестиваль «Сіверські музичні вечори» відновив свою програму. Концерти проходитимуть в умовах карантину, а це означає, що кількість глядачів у залі буде обмеженою. У нас сьогодні продовження фестивалю, завдяки тому, що ЮНЕСКО прийняло рішення перенести рік Бетховена з 20 на 21 рік, тому і ми продовжили наш фестиваль. Камерні твори Бетховена прозвучали у першому відділенні у виконанні тріо імені Віктора Косенка. На сцені філармонійного центру грали київські музиканти Анастасія Толстоног – фортепіано, Наталія Шостак – скрипка та засновник ансамблю Сергій Вакуленко – віолончель. Концерт відкрив твір тріо номер 3 для скрипки, фортепіано та віолончелі до мінор. Интересная история, когда он своему учителю, то есть Бетховен своему учителю Гайдну принес. Гайдну не понравились, Гайдн их забраковал. Но веками эта музыка звучит и трогает сердца людей. Ще одне тріо німецького класика почули слухачі. На час його виконання до столичних музикантів приєднався молодий чинівський кларнетист Антон Шадрін. Нам приятна його гра, і він дійсно яркий і дуже талантливий молодий кларнетист, музикант, і це, ну, це здорово. Рік без концертів – це дуже важкий період, і це таке щастя, що ми зараз вийшли і можемо зіграти для нашого глядача. Це дуже приємне відчуття – грати одне. Ну, не з найперших, але опус 11 цього твору. Це означає, що цей твір дуже ранній у Бетховена. І на фестивалі будуть представлені такі твори, як Третя симфонія, П'ята симфонія. І дуже приємно відчувати, з чого починав Бетховен. Який твір, як формувалася його видатна постать. Переважна більшість творів, що прозвучать на ювілейних сіверських музичних вечорах, написані Бетховеном. У грудні 2020-го йому виповнилось 250 років. Бетховен вважається найбільш виконуємим композитором у світі. У програмі фестивалю – виступи симфонічного оркестру «Філармонія» та солістів з України, Австрії і Росії.